Земельні питання та майбутні зміни у складі виконавчого комітету. Депутати в очікуванні чергової сесії провели координаційну нараду. Проте деякі присутні ледь не зірвали засідання. Чому? Розповість Олена Гнізділова. Кадрові перестановки, майбутні зміни у складі виконкому викликали обурення у прихильників Лідії Муглі. На свою підтримку жінка назбирала тисячу підписів, а сьогодні прийшла на координаційну нараду у супроводі однодумців. Галас та обвинувачення протягом 40 хвилин. Неочікувані гості ледве не зірвали засідання. Ви зараз винесли на голосування, у депутатів заставили підняти руки. У вас є заявлення. Ми нікого не заставляли піднімати руки. У нас є существуючий проект рішення, який ми і підтримуємо. За зміни, запропоновані міським головою, проголосували майже всі члени виконкому. Та останнє слово буде за депутатами. Якщо поступлять пропозиції, міський голова прийме рішення переформатувати состав виконкому, відповідно, він винесе новий проект рішення з новим составом і з новим кількісним і качественним, в тому числі. Тільки-но вщухли. Суперечки присутні прийшли до порядку денного. На сесії планують розглянути питання про передачу майна колишнього Лічівського яхт-клубу з комунальної власності обласній службі з надзвичайних ситуацій. Ми можемо просто в договірних відносинах прописати о совмісному використанні офіційними яхтсменами, ті, які входять в організацію, в федерацію, в общественную организацию. Для того, чтобы у них были дополнительные права, я так понимаю, в акватории предлагающей, их официально оформят. Чергова сесія відбудеться вже 26 вересня. Олена Гнізділова, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».